Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко сьогодні з візитом на Дніпропетровщині. Політик провів відеоконференцію із жителями Дніпра, Марганця та Кам'янського. Найбільше людей турбують низькі пенсії та зарплати, високі тарифи, а також зростання цін на повсякденні товари. Юрій Бойко запевнив, що політична сила, з якою він йде у парламент, уже має напрацьовані законопроекти. Тож людям зможуть справді допомогти подолати ці проблеми. І найголовніше – досягти встановлення миру на Донбасі. Сьогодні вже всі розуміють, що треба переходити до переговорів. Более того, ми ведь не просто говоримо, ми почали ці переговори. У нас ведь пройшли переговори з руководителями цих непризнаних республік. Вперше по обміну пленами 4 чоловік освободили. Переговори продовжаться і на цій неділі теж. І ми, коли їздили в Росію, понятно, були економічні питання основні. Причому питання, які критично важливі для нашої країни, це питання поставок газу і продовження транзиту, і питання по возврату наших товарів на російський ринок.